Що минає, відзначився цілою низкою важливих подій. Це передусім нарощування Україною власного видобутку газу. Хай навіть при цьому і набирав обертів скандал навколо відмивання грошей на закупівлі першої бурової платформи, з приводу чого правоохоронні органи Латвії вже розслідують кримінальну справу. Проект побудови LNG-терміналу – ще один важливий стратегічний проект, який так само не минув би скандалу. Україна поки що безрезультатно намагається домовитися із Росією про зниження ціни на природній газ. Відтак рішення цієї стратегії проблеми політичного ґатунку вже переходить у наступний 2013 рік. Короткий сюжет на цю тему. 2012 рік не виправдав надії світової спільноти на позитивний поворот. Один з головних економічних підсумків року, що минає, невтішний. 2012-й так і не приніс зниження цін на імпортний газ для України. Українські переговори з російськими постачальниками так і не досягли мети. Офіційний Київ і надалі, за власними оцінками, переплачує за блакитне паливо. На своїй річній підсумковій прес-конференції президент Російської Федерації Володимир Путін знову повернувся до теми української газотранспортної системи, а точніше до того, хто її буде контролювати. На думку пана Путіна, Україна припустилась стратегічної помилки, відмовившись від того, щоб Москва долучилася до європейських партнерів у модернізації української ГТС на правах оренди. Потрібне перезавантаження підходів до національних проєктів. Слід визнати, що реалізація цієї продуктивної ідеї виявилась малоефективною та перетворилась на формальну кампанію щодо залучення іноземних інвесторів. Тим часом спроби України розпочати будівництво альтернативного каналу постачання газу LNG-терміналу на півдні України наразі наштовхнулися на труднощі. У проєкті не взяв участь один із ключових його учасників – іспанська компанія «Газ Натураль». Ми дійсно зараз, ми тільки почали консолідувати. Це дуже громко сказано, що ми сконсолідували. Реально, ми тільки почали консолідувати. Дмитро Фірташ – український олігарх з міцними газовими зв'язками у Росії, ще півтора роки тому заявляв, що почав консолідувати промислові активи в Україні. Тепер виглядає, що консолідація відбувається успішно. А наступного року пан Фірташ, котрий контролює найбільших виробників добрив і кільканадцять обленерго, має намір продавати імпортний газ українським промисловим споживачам напряму через компанію Остхем Газ Трейдінг, становлячи пряму конкуренцію державній компанії «Нафтогаз України». 2013 року Остхем планує продати на внутрішньому ринку України 2 мільярди кубометрів газу.